чому маємо розуміння, що відбувається власне на Покровському турецькому напрямку? Покровський, Торецький напрямок – це напрямки, які не можна розглядати від'ємно один від одного. Це те, що між собою пов'язано. І Часів Яр, і Торецький напрямок, і Покровський напрямок, вони між собою абсолютно взаємопов'язані, і результати, і події на цих напрямках, на цих відтинках, вони залежать один від одного. Оце є єдина дуга Донецька, якщо подивитися на мапу, ми в цьому переконаємося. Тобто вона починається від Часового Яру, хоча і взагалі от увесь фронт, він між собою пов'язаний. Тобто події на одній ділянці фронту, цього багатосотнікілометрового, так, вони мають відлуння і на іншій ділянці. Тобто я хочу загалом сказати, але зараз ми кажемо про Донецьку дугу. Тобто Часів Яр, далі Бахмут, я маю на увазі не сам Бахмут же, а ті населені пункти, які там на південь від Бахмуту знаходяться. Кліщіївка, Курдюмівка і таке інше. Далі у нас йде Торецьк, який запалав 2 тижні тому. Далі у нас йде, власне, те, що ми називаємо Покровським напрямком. Це оцей південний фланг російського наступу, який там видається вперед, в бік траси Покровськ-Костянтинівка. Тобто і все це воно між собою пов'язано. Тобто зараз Російська Федерація почала атакувати в лоб Торецьк, здійснили там певні, значить, просування, вони загрозливі, зокрема біля Нью-Йорку. Там взагалі може бути тактичне оточення, якщо подивитися, тактичне оточення, підкреслю, якщо подивитися на мапу. Все це спрямовано на те, щоб змусити нас відступити. І таким чином оголити Костянтинівку, так, наприклад, яку ми розглядали постійно в контексті Часового Яру, згадайте. Але ж на Костянтинівку може наступати з різних боків. Може наступати з Часового Яру, а може наступати там з Торецького напрямку, наприклад. Тобто воно ж теж там географічно все доволі близько знаходиться. А по великому радіусу вони можуть спробувати нас оточити, хоча, очевидно, вони вирішили якраз зосередитися на сьогоднішній день на оцих от малих наступальних діях тактичних. Але по великому радіусу вони зможуть оточити якраз з боку цієї траси Покровсько-Костянтинівка, які вони хочуть перехопити. Це південний фланг, а північний фланг вони формують біля Часового Яру, якраз коли вони хочуть оточити обійти Часовий Яр з півдня, якщо я пояснюю, зрозуміло. Ну, власне, ми ж дивимося уважно всі карти, знаєте, і мені здається, що вже ж можна малювати. Слухайте, пане Денисе, а що відбувається на Запорізькому напрямку, на Херсонському напрямку? Ми якось так і не дуже часто говоримо про Оріхове, ми не дуже часто говоримо про Кринки, ми не дуже говоримо про виступи, про острови, а там теж відбуваються серйозні події. Так, ми не можемо говорити, що там відбувається щось дуже динамічно, але тим не менше, там залишається доволі велика угрупування поголів'я російських окупантів. Вони раз по раз намагаються відтиснити наших. Що там ми можемо спостерігати? Чи чекати додатково прориву ще й з того боку? Це поголів'я, очевидно, не буде найближчий час там прориватися кудись. Основне поголів'я зараз буде якраз зосереджено на Донецькій цій дузі. Покровський напрямок, Краматорський напрямок, Торецький і так далі. Небезпека також у нас є, так само у нас є Куп'янський напрямок, там теж ворог намагається іти вперед для того, щоб прорватися і створити плацдарм на річці Осків. Там ситуація складна. Але ми кажемо про південний напрямок, ще раз хочу повторити, в них там є потуги там зайняти Роботине, просунутися там Старомайорському, Времівський виступ, так званий відбитий, який ми зрізали, коли наступали минулого року на півдні. Але таких рухів значних, з огляду на те, що вони звідти перекидають війська якраз на Донецький напрямок, і з огляду на те, що вони дуже велику увагу, значить, приділяють якраз створенню додаткових фортифікаційних споруд на півдні, то я не думаю, що вони там в найближчий термін готуються до якихось наступальних дій. Так, можливо, вони хочуть вибити наш плацдарм з Кринків, але це відбувається, здається, вже місяці 8 тут точно, вже скоро рік. І вони про це доповідають постійно, що вони його ліквідували. Так вони постійно доповідають про те, що вони захопили, повернули собі, підкреслюю, захопили роботи. Але роботи зараз не існує, тобто існує лише назва, як воно раніше називалося.
Роботи на це величезна сіра зона. Тобто вони там можуть на байку заскочити, значить, написати: здесь був Петя, там п'яте ОМСМП зону Д. Ну я так, я умовно кажу. Ну, от, після я цього цього Петя... що такі Петя з Улан Удэ цілком притомно може існувати і на тому напрямку теж. Ні, ну я думаю, що там багато людей з Російської Федерації мають таке ім'я. От. То я сам Петрович, до речі. Далі будемо сумку. Ви зараз похвалилися, чи інформація прозвучала на правах реклами? Це як так? Так, так. Це на правах реклами, мабуть. Я те саме сподіваюся, що це було дуже дорого. Але повернемось до серйозних речей. Тобто там як вони роблять? Вони заскокують на байках там, або частіше, дуже часто на байках. Вони залітають, це Роботина. Намагаються там зняти якийсь тік-ток для того, щоб продемонструвати, що вони там були. От. Після того вони ставлять свою ганчірку десь на руїнах цього селища і відходять звідси. Що там з ними далі відбувається, невідомо. Тобто ганчірку нашу зривають, а ця диверсійно-розвідувальна група там, чи група цих сміливців в хлопках, вона, очевидно, дуже часто знищується. І такі речі дуже часто і на інших відтінках відбуваються. Пам'ятаєте, там була історія на Сумщині? Теж зайшли. Поставили прапор, там зняли відео і так далі. Тобто це їхні такі пропагандистські дії, які дозволяють їм після цього стверджувати, що вони тут активні наступальні дії і звільняють в лапках населені пункти. От, в принципі, подібна ситуація. Якщо якось так систематизувати те, про що я з останній тиждень говорю з бійцями на різних напрямках, це, по-перше, от характеристики того, що можемо говорити. По-перше, це зруйнувати все нуль, встерти, а потім зайти на пустку і далі вже встановлювати свої аквафреші, те, що ви щойно розповідали. Друга частина історія – жаліють техніку, не жаліють людей. І третя історія, яка може так кристалізуватися, на Донбасі почали тиснути сильніше. Ну, тобто, знаєте, так от хвилеподібна історія. Одні відходять, другі надходять. Не дуже зрозуміло, до якої дати тиснуть. І, ну, зрозуміло, куди, да, до кордонів. Але питання у тому, не вже якась чергова дата. Ну, до 11 липня, я маю на увазі, НАТО не встигають. Що ще може бути? 4 липня День Незалежності Америки пропустили вже. Далі що? До Дня нашої Незалежності? Тут же не дата. Тут же не дата. Тут же питання не в даті. Тут же питання виконання завдань, які були поставлені. Завдання було поставлено вийти на адміністративний кордон Донецької області. Угу. Не існує. Для цього вони накопичили сили. Причому це накопичення почалося у 23-му році, допоки ми здійснили свій контрнаступ на півдні, на підготовлені позиції. І цей контрнаступ був, очевидно, невдалим. Тобто ті здобутки, які ми змогли там отримати, вони абсолютно, на превеликий жаль, з планами йдуть в розріз. Що там планувалося, що ми отримали. Цей час дозволив росіянам накопичити сили, певною мірою їх навіть навчити. І після того, завдяки цим силам, можливостям, в тому числі і завдяки допомозі, яку вони отримали, снарядній допомозі від Північної Кореї, зокрема, розпочати оцей от великий наступ, який вони розпочали ще під Авдіївку 10 жовтня. Це йде ще їм. Тобто 10 жовтня минулого року вони його розпочали. І на це ще наклалося той факт, що ми там мали проблеми з боєприпасами через те, що Сполучені Штати Америки вони нам їх не давали. Міжнародні чинники там були відповідні, я маю на увазі Ізраїль та Хамас. Вони відволікли увагу міжнародного співтовариства з України туди. Це теж був чинник певний. І цим вони скористалися. І цей наступ ще продовжується. От, і перед ними є завдання захопити Донецьку область, повністю захопити Луганську область. В тому числі там були буферні зони на Харківщині, на Сумщині. Це завдання вони зараз намагаються виконати. Але резерви, які вони накопичили, так чи інакше, вони сточили, вони закінчуються. І тепер їм доведеться, очевидно, сконцентруватися на якомусь єдиному напрямку. І я думаю, що велика ймовірність того, що це буде якраз та сама Донецька дуга. А де їхня межа, де їхній дедлайн, це осінь. Це осінь. Тобто, коли розпочнеться розпутиться, коли підуть дощі, їм необхідно от найближчі там 2-3 місяці, які залишилися до настання поганої погоди, досягти якихось результатів і вийти з переговорною позицією, оскільки вони розраховують на те, що Трамп переможе на виборах, і те, що він буде починати переговори, які їх влаштовують, я маю на увазі росіян, і вийти з відповідною переговорною позицією: ось, ми захопили багато вашої території,
поїзд Дональд Трамп вам відмовляє постачання озброєння, якщо ви не погодитесь на умови щодо припинення вогню, ось, будь ласка, наші карти на столі.